Сьогодні у Хмельницькому центрі надання адміністративних послуг звичайна, як для періоду оформлення субсидій, кількість відвідувачів, каже начальник управління адміністративних послуг міської ради Олексій Хохлов. Відвідує до 1500 населення. Послуг ми надаємо, бо це консультування, це інше питання, 800-900 послуг щодня. Відтепер ЦНАПі збільшено перелік послуг. Зараз їх 228 видів. Сьогодні в Хмельницькому ЦНАПі відкрили сектор з оформлення біометричних документів. У секторі з оформлення біометричних документів виготовлятимуть паспорти громадян України, закордонні паспорти та паспорти у вигляді ID-карток. Усього ж працівники сектору з оформлення біометричних документів надаватимуть 9 послуг. Олександр сьогодні оформляє свою першу в житті посвідку – паспорт громадянина України нового зразка. Така ID-картка безкоштовна. ID-карточку, тобто паспорт. Я не реєструвався, я приходив за пару днів до цього дня, щоб отримати талончик, щоб сюди прийти сьогодні. Віктор оформляє закордонний паспорт. Закордонний паспорт. Звичайний, на протязі 20 днів. 557 гривень 32 копійки. Начальник управління Державної міграційної служби України в області Олег Паньков каже, вартість документів у ЦНАПі така ж, як і в усіх державних установах України. Терміновий паспорт громадянина України коштує 810 гривень 32 копійки. Це протягом 7 робочих днів. Адміністратор сектору Олена Ілюхіна каже, кожного відвідувача обслуговують протягом години. Тому що ми заносимо в два реєстри, які наповнюються наш Хмельницький реєстр. Людина отримує потім такий опис на руки, отримує від нас повідомлення, смс-ку про те, що вже закордонний паспорт є і може підійти до нас забрати. Запис на прийом у сектор за 2 тижні. Це попередній запис лише поки що буде через онлайн, через сайт Центру надання адміністративних послуг. Там буде половина, можна визначити з цієї кількості, і половину суб'єктів звернення можна через термінал електронної черги. Особисто людина приходить, дає свої персональні дані, записується на той час, на той день, який вона бажає. Лілія Квятковська, спеціаліст Державної міграційної служби в області, каже, потреба в відкритті нових локацій з виготовлення паспортів зросла. Черги в усі територіальні центри області від початку оголошення безвізу не зменшуються. За 8 місяців роботи міграційною службою було оформлено близько 94 тисяч закордонних паспортів і близько 26 тисяч ID-карток. Для відкриття сектору з оформлення біометричних документів купили 2 станції з прийому та видачі документів. Гроші з міського бюджету. 500 000 гривень. Завдяки тому, що ми поставимо станції в себе і будемо надавати послугу 30 людям приблизно, ми плануємо, що станції окупляться десь приблизно за 6-7 місяців. А далі будуть працювати в прибуток для міського бюджету. Нагадаємо, відтепер у Хмельницькому можна оформити біометричні документи у 4 локаціях: у ЦНАПі на Соборній 16, у міграційній службі на Грушевського, в паспортному столі на Пушкіна та паспортному сервісному центрі на Прибузькій 30А. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.